Дорога від Ярмолинців до обласного центру дедалі схожа на ковдру з клаптів. Дорожники не встигають зрізати напливи, латати дірки і вирівнювати полотно. Головний ворог дорожнього покриття, на їхню думку, це перевантажені багатотонні автоперевізники. Машина там бере 40 тонн, а ще грузоподйомності тара десь 20 тонн. Виходить, 60 тонн одне колесо, і воно так видавлює асфальт і все. Жарко було, що температура воздуха десь до 30 градусів, де воно все провалюється. Спеціалісти кажуть, більшість автодоріг краю збудовані ще за радянських часів і розраховані максимум на 24 тонни навантаження. З початку 2000-х в Україну активно завозять великовантажні автомобілі, які тепер перевозять удвічі та утричі більші вантажі. Як наслідок, покриття не витримує. Під час руху автомобіля при високих температурах і при великому навантаженні, так мовити, приходять деформації покриття. Це виражається в тому, що утворюється колійність, просадки, напливи. Якщо температура повітря перевищує 28 градусів тепла, а машина важить більше 24 тонн, водій має дочекатися вечора і лише тоді вирушати в дорогу. Проте на цю заборону, кажуть дорожники, мало хто зважає. Особливо у районах, звідки возять будівельні матеріали. В тих районах, де є піщані кар'єри, щебеневі кар'єри, де інтенсивність руху вища, це і Славутський район, і Шепетівський район, і Городоцький район, тому що везуть будівельні матеріали із перенавантаженням і руйнують дорожні покриття. А от Сергій Чебанюк, який за кермом великовантажного автомобіля 9 років, запевняє, і він, і його колеги суворо дотримуються встановлених правил. З власного досвіду, каже, в Європі подібних обмежень щодо руху в день чи за певної температури повітря немає. Ми стоїмо, от бачите, в Радові всі стоїмо, тому що не можна їхати, тепловий режим, ми всі стоїмо, іде під кушаками, під деревом сховалися, всі стоїмо, тепловий режим, не можна їхати. Стемніє, паде температура, будемо їхати. Я пустий, і то я стою, тому що не маю права їхати. А великогабаритний транспорт – не основна причина руйнування доріг, переконаний Сергій. Дороги чому погані? Тому що виходить, що вони як кидають асфальт, дощ йде, нема дощу, то вони не роблять асфальт. А коли дощ йде, тому вони кидають не асфальт. Проконтролювати вантажні автоперевезення важко, кажуть в Укртрансбезпеці. В області нині працює один ваговий комплекс. Тож від початку року вдалося зафіксувати 53 порушення. Вони пробують нас об'їжджати, пробують нас, ви самі розумієте, коли в області працює тільки один ваговий комплекс. Відповідно, його можливо і об'їхати, відповідно, вони стають на відстой, відстаюються, коли наші співробітники працюють, тільки ваговий з'їжджає, то вони знову, відповідно, починають здійснювати рух. І ще одна міні-лабораторія для зважування великогабаритних машин в області з'явиться вже до кінця вересня, обіцяють контролери. А до кінця року їх буде вже 3. Анна Михайловська, Андрій Лазарук, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.